Команда Зимагра на вулиці Відпочинку 25. От там за забором он видно, сюди став спеціально зрізані дерева. От ті, що сьогодні, як Міша Ковальчук показував, такі сторічні. Ну і зараз коротенько вам об'їду, покажу з велика всю територію. Ще раз повторю, в злочинний спосіб захвату на гаража, землі, тітушки там за забором. От, ну поки радується, сумніваюся, що довго це у них так вийде. От. І зараз я об'їду вам все, покажу Святошинський район. Зрізають дерева, незаконний спосіб здобувають документи. От. І ховаються там. Побачимо, що воно всього у них вийде. Оце откуда машина виїхала. Я так і не зрозумів, откуда. Ну, це ну, таке свавілля влади. Там як вулико за забором. До хіріща людей. Ну, побачимо, як відреагує там правий сектор, національний корпус. Хто там штаб, той самий оборони Києва, ШОК. От така вам з велосипеда відеодоповідь. От. Зранку до обіду вже. А і, кстати, он ще кусок болівни захопили. От. Поліція щось постояла, поморозилась, як Міша Ковальчук коментував. От. Ті дерева чи вивезли, чи ще вивезуть. От. Із-за того команда Зимагра долучили сюди місцеві мешканці. От. І на вечір планується, як то кажуть, акція. От. Звісно, погано. Настроєння таке, що так не треба було робити. Ну, побачимо, що. Вчора ж були на громадській раді, побачимо, як сьогодні ця інформація дійде і що буде. Доповідач Сіяниця.